Четвертій ранку спецзагони «Беркуту» провели силовий штурм площі. За даними наших кореспондентів, на Майдані на той момент залишалося кілька сотень сонних протестувальників. Проти них правоохоронці застосували кільки і шумові гранати. Повідомляють про десятки поранених, кількох десятків. Ранок на Грушевського розпочався із загострення протистояння. Майже одночасно з цим з'явилися повідомлення про перші жертви. Втім, люди дуже налякані. Сьогодні зранку двоє хлопців отримали кульові поранення. Один в область серця, інший у шию. Обидва не вижили. This is the morning after a truce. Fallen bodies on the streets of Kyiv. Protesters confronting security services who respond with live ammunition. Here, a CNN photographer captures the moment when a group of medics is seen helping a man lying on the ground. There is a shot. One medic falls to the ground and tries to crawl away. We don't know if he survived. Денюк, 50 років, художник з Вінниці. Сергій Бондарєв, 32 роки, програміст з Києва. Назар Войтович, 17 років, студент коледжа з Тернополя. Сергій Бондарчук, 53 роки, учитель фізики з Хмельниччини. Сергій Кемський, 34 роки, експерт Інституту політичних і економічних ризиків з Керчі. Роман Горик, 18 років. Студент з Прикарпаття. Микола Дзявольський, 56 років, учитель географії, біології з Шепетівки. Якби ж мені, синку, не жаль. Якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав. Ти ж на Синій, плине кача.